З тяжкою хворобою нині бореться легенда українського баскетболу Олександр Окунський. Кілька років тому у спортсмена діагностували рак. Нині недуга прогресує, тож родичі та близькі баскетболіста збирають гроші на дороге лікування. Та звертаються із проханням про допомогу до всіх небайдужих. Кількаразовий чемпіон України та Литви. У складі збірної України Олександр Окунський відіграв 47 матчів. У його спортивній скарбничці десятки нагород вищого ступеня. Після завершення блискучої кар'єри центровий планував посісти місце тренера. Та не судилося. Баскетбольний майданчик довелося змінити на лікарняне ліжко. У спортсмена діагностували аденокарциному. Зараз знаходиться в тяжкому стані, але бореться. Дуже активно бореться. Молодець, боєць. До кінця. Надіємося на лучше. Нині Олександр лікується у військовому шпиталі в Києві. На початку лютого його прооперували. Нужно немножко восстановить его физическое состояние, чтобы он окреп и мог, был способен принимать химиотерапию. Это будет 6-7 сеансов химиотерапии. Ми, звісно, сподіваємося, що нам вдасться зібрати необхідну суму средств. Попереду в спортсмена тривала реабілітація та курс дороговартісної хіміотерапії, яку лікарі радять пройти за кордоном. Аби поставити баскетболіста на ноги, родині знадобиться не один десяток тисяч доларів. Саша зробив великий вклад в справу баскетболу і представляв Україну на міжнародній арені. Не відворачуйтесь, допомогайте, чим можете. Хто фінансово, хто просто прийти і підбодрити Сашу. У нього дійсно тяжкий зараз випадок, йому треба психологічна підтримка. Допомагати Олександрові взялися друзі й українські спортсмени. Під час чемпіонату України, який пройшов цими вихідними в Києві, імениті баскетболісти залишили свої підписи на баскетбольних м'ячах, які тепер продають на інтернет-аукціоні. Усі зібрані кошти передадуть родині Окунських. Я бажаю, щоб Олександр виздоравлював. Вірив в своє оздоровлення, як можна швидше повернувся в наш строй. Родичі Олександра кажуть, грішми вже допомогли спортсмени з-за кордону. Сподіваються, що до них доєднаються й українці. Даніл Снісер, Валентин Беліч, Микита Ісайко. Новини телеканал «Інтер». Допомогти спортсменові одужати можете і ви. Необхідні реквізити ви зараз бачите на своїх екранах. Їх також можна знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.